Чернівецькі волонтери оновили пункт збору продуктів на Калинівському ринку. Доброчинці розповіли про свою роботу, коли найближча поїздка на схід та на які гостинці з Буковини варто чекати захисникам. Подробиці далі в сюжеті. Волонтери за батьківщину оновили пункт збору продуктів. Лідія Гаїна розповідає, що в наметі, який досі стоїть поряд, було не дуже зручно, особливо взимку стояти на протязі. Волонтерка каже, що тепер у новому пункті може приймати гостей – захисників зі Сходу. Хлопці приїжджають до нас, ми їх буває, що і в очі не бачили, кому ми відправляємося на передову. Вони приїжджають, знаходять нас, це всієї нашої Буковини, нашої області, знаходять, хочуть поспілкуватись, хочуть подякувати, хочуть хлопці показати свої, знаєте, вони як діти, вони показують свої відео, свої фотографії. Волонтери збирають кошти по всьому Калинівському ринку. Багато людей відправляють продукти з Італії. Нещодавно передали бика на 250 кілограмів м'яса, кажуть доброчинці. Та й всі охочі можуть приносити продукти до пункту збору. І нам дуже удобно, що наша волонтерська палатка тут на Калинівському ринку, тому що люди, допустимо, хто не зможе, нам приносять прямо сюди. І нам практично, що навіть прихожани у вихідні дні, з села люди приїжджають, тим більше бачать нашу роботу постійно, бачать фотографії постійно, ми з передової виставляємо. Волонтери за батьківщину постійно передають провізію на схід. Роман Гаїна їхатиме наступного понеділка вже 23-й раз. Поїздка в один бік триває 28 годин без зупинок. Двоє волонтерів змінюють одне одного, розповідає чоловік. Ви знаєте, це зона АТО. Тут можна очікувати все, що хочеш, кожного разу по-різному. Ну, вже якось чим ближче до самої зони АТО, до самої вигрузки, ну, поки кудись страх уже пропадає. Тому от так воно кожного разу. Тим більше, це вже 23-й раз і вже потихонечку, як кажуть, маршрути знаємо, напрямки знаємо. А це в основному донецький напрямок. Головний кухар волонтерів Марія Соколова. Жінка керує процесом приготування їжі та складає меню. Вона розповіла, які смаколики в понеділок відправлять на передову. Ну, так як завжди, голубці само собою, зрази, гречаники будемо робити, котлети, бо котлета в тісті ми робимо, випікаємо, та різні пирожки. Ну, жаркої робимо з м'ясом. Холодець будемо робити, бо в нас є з чого робити холодець. Загалом до свята Христового Воскресіння волонтери планують не менше 4 поїздок. Олександр Докін, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.